І це посилочки з Аліекспрес. Так, розпочнемо з найменшої. Чому ні? Як її відкрити? Оп. Ой, щось у мене. А, все, все, окей. Так. О, а що це таке? Більш нічого не було. Тут щось. Якісь кільця. Мама, що це таке? Ти не знаєш? Ні. Real? Да. Відкривай. Я не можу відкрити. Ти не знаєш? Ні. Ну це коли ти робиш зачіску, наприклад, косички. В косички просто їх можна вплести. Я поняла. І типа там якісь такі дреди можна зробити, так зацепитися. Ага, все, тепер я поняла. Такі тут є срібні, золотенькі і такі коричневі. Угу. Різних кольорів я просила, так. Угу. Це... Дальше. Може ножнички? Не надо. О. А це що? Я вже не пам'ятаю. До речі, дуже швидко виставка була. Це ремішки для годинника. А, ну так, да, це запасні. Да. Це не тобі? А що так мало? Я більше замовляла всього. Ну, може щось не приїхало. Щас. Ой. О, відкрила. Не відкрила. О, відкрила. Ой, не відкрила. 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 Що там, що там, що там? Ой, це заколочка. Да? Ну, покажи. І що, все? Ні, там ще щось є. А, ще щось є. От такий місяць. Угу, класно? Да. Тримай. Вау. Так. О, тут щось різнокольоровіше. А це що? Теж на волосся таке. Ну, ти реально не знала цього? Ну, я поняла, але... Ну... Кого були в дитинстві такі заколки? Ставте лайк. В мене були, до речі, такі заколки. А хто пам'ятає, хлопці їх вішали на шпиці до велосипеда. Хто пише, то... Хто пише? Хто пам'ятає, пишіть нам. Ану, дістань. О, це те саме. От, дві пачечки такі. Дістань нам одненьку. Окей. Що все? Я наче так багато всього замовляла в одній посилці, значить, що не все приїхало. Ось така. Але, до речі, ми десь, певно, за тижня-два приїхали. Ну, десь так. Що? Ану, попробуй собі вцепити на волосечку. Ну, в мене хвіст, я не знаю, чи я вцеплю. Бери пасмочку. Ну, багато буде. Ну, а ну, тримається? Ну, треба трошки більше там. Ну, так, да, вгадати треба. Забери руку. Прикольно? Ну, так. Да. Ну, все, тоді роздивляйся ближче, а я пішла одягати ремішки. Всім пока!